Хто не зможе відновити статус УКР та у кого його заберуть та коли? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех. І сьогодні я, як завжди, коротко поділюся із вами важливою та оновленою інформацією. І, звісно, ще повідомлю додатково вам дві приємних новини, а можливо і не дуже. Ну і, звісно ж, перед тим, як я розпочну, прошу вас втиснути вподобайку цьому відео, поділитися ним із друзями максимально, тому що багато з вас навіть не будуть знати, коли у вас заберуть статус УКР і як вам його поновити, і чи вам взагалі це буде доступним, тому що ви не знаєте, що буде завтра, правда? Ну що ж, друзі, переходимо до першої теми, і дуже приємно, як на мене, тому що в місті Вроцлав паспортний сервіс ДП «Документ» відкриває свій відділ. Що це означає? Це, друзі, означає, що всі українці, які проживають в межах Вроцлава та в межах західних європейських країн, зможуть приїхати до Вроцлава та отримати свій закордонний паспорт. Тому що паспортний сервіс ДП «Документ» також має доставку з України тих документів, які були подані вами до міграційної служби на території України. І також ви можете подати заявку на виготовлення нового закордонного паспорта у Вроцлаві. Також нагадую, що посилання буде в описі до цього відео на цю інформацію та всі деталі. І, звісно ж, нагадую, що в Кракові, Гданську та Варшаві є подібні центри, де ви також можете зробити ці послуги. Ще хочу перепросити, якщо будуть звуки дитини, тому що я на лікарняному ще, і просто вдома мене офіс, тому перепрошую відразу. І хочу у вас, друзі, запитати. А ви знаєте, доколи продовжений стан загрози епідемії в Польщі? Напишіть, будь ласка, свою відповідь в коментарях. Також напишіть, на основі яких документів ви перебуваєте в Польщі. Тому що якщо ви перебуваєте на основі тих документів, які продовжуються зі станом загрози епідемії, то уважно слухайте. Тому що прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький повідомив наступну інформацію. Що ситуація із коронавірусом на даний момент в Польщі нормальна. І, звісно ж, коли ми чуємо слово «нормальна», то це означає, що щось відбудеться. І, скоріш за все, як підтвердив і міністр охорони здоров'я Польщі Адам Нічельський, стан загрози епідемії, напевно, з нового року заберуть. І якщо ми подивимося на Китай, то там страшне, що робиться. Але в Польщі все спокійно. Дайте знати, яка там ситуація в Україні з коронавірусом. Чи забули про нього, коли війна почалась, чи ні? Звісно ж, друзі, переходимо до ще однієї новини. І, звісно ж, якщо ви хочете дізнатися, чи будуть продовжуватися ваші документи, коли стан загрози коронавірусу пройде, чи будуть ваші документи ще продовжуватися? Напишіть свою відповідь в коментарях. А тепер переходимо до статусу УКР. Друзі, а ви знали, що якщо ви виїдете більше, як на 30 днів за межі Польщі, тобто в Україну, то ваш цей статус анулюється? Ба більше того, є випадки, і їх немало. Коли ви виїдете на один день до України, повернетеся, цей статус забирають по невідомим причинам. У кого з вас таке вже було? Напишіть в коментарях. І, звісно ж, друзі, наступне, що я хочу вам сказати, що відновити цей статус, знаєте, скільки разів ви можете? Один. Один раз. І хто може взагалі отримати статус УКР? Це ті громадяни, які не мають А. тимчасової карти побиту, карти тимчасового побиту, або ж Б. карти сталого побиту, карти резидента. Ці громадяни можуть отримати статус УКР. Тому якщо вам відмовляють в отриманні статусу УКР, щоб ви отримували будь-яку допомогу, тепер ви знаєте, чому вам відмовляють. І ви знаєте, чому вам відмовляють, коли ви вже другий раз приходите відновлювати статус УКР. Тобто, що з цього всього виходить? Що українці, щоб виїхати в Україну, відвідати свою квартиру, яку залишили, тому що там війна, вони не зможуть вже цього зробити, тому що втратять статус УКР і не зможуть потім повернутися до Польщі відразу, а потрібно буде чекати коридор, там, наприклад, якщо ми говоримо про біометричний паспорт, то це 90 днів, я нагадую, і, звісно ж, це неприємна ситуація. Що робити, який вихід з ситуації? Ви знаєте? Зробити візу робочу на рік, і ви безперешкодно зможете їздити. Які наслідки? Віза коштує грошей, і потрібно, знову ж таки, на неї чекати. Якщо ми говоримо про біометричний паспорт, ви знаєте, які правила Шенгену? 90 через 90. Продовжіть фразу 90 через 90, що це означає. І, звісно ж, друзі, це вся була важлива інформація для вас на сьогодні. Сподіваюсь, вона була корисною. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал. З вами був Сергій Пех. І побачимося вже в наступному випуску.